що зменшилась інтенсивність ворожих штурмів, але все одно зараз досить важко, тому що росіяни атакують, намагаються все ще оточити Авдіївку. Що маємо наразі? Розкажіть, будь ласка, детальніше. Ну, бачите, стало легше завжди в порівнянні з чимось. Тобто ми розуміємо, що Авдіївка завжди є під достатньо серйозним тиском, тиском ворога, відповідно, порівняно з перед новорічними, скажімо так, діями і атакувальними діями ворога, то можна сказати, що стало тихіше, так би мовити. Але це не означає, що стало тихо, і ситуація залишається важкою. Тобто ми всі з вами, ми тут на фронті, ви в тилу спостерігали новорічні вітання від одного народу, і ми ще братій. Новорічну ніч, так, тобто майже вся Україна піддалася, та ті дні вся Україна піддалася ракетними обстрілами. Тобто ми можемо сказати, що це голосніше, чим було 20 грудня чи там 21-го, да, коли обстрілів було зовсім мало. Так само тут зараз можна сказати, що стало просто менше атакувальних дій, менше спроб ворога порівняно з передноворічними днями. Тобто, як я вже казав, складалося враження, що була політична задача к Новому году, значить, захопити або завершити оточення Авдіївки. Тому всі ці піхотні групи, вони бігли, рвалися до цієї цілі і закінчували своє нікчемне життя в Донецьких ґрунтах. Тому ця активність, звичайно, не може тривати вічно. Ворогу також треба зараз поновити свої резерви, поновити свої піхотні підрозділи. Знову ж таки, якусь техніку перекинути з Авдіївки на Авдіївку. Тут іде логістичний процес. Тому порівняно з новорічними днями, так, певна і такі динаміка спаду активних дій, вона спостерігається, але це не є якийсь там глобальний спад, який буквально от перестала атакувати. Ні, застосовується таби, застосовується РТА, застосовується піхота, і відповідно ці всі дії відбуваються, тільки можливо, не, якби це, можливо, якщо можливо так виразитись, не в таких глобальних масштабах. Пане Максиме, а чи може ворог цей час використати умовно, щоб підтягнути резерв? Тому що ми розуміємо, що цей процес, він триває безперервно, фактично, через великі втрати, які несуть вони під Авдіївкою в тому числі. Ні, все правильно, коли ворог втрачає, йому підтягувати резерви, будь-які, це саме, що я і сказав, що оце така певний спад атакувальних дій, саме з цим пов'язаний, що ворогу треба підтягнути резерв, підтягнути свіже м'ясо, пояснити їм, що вони йдуть в атаку або будуть розстріляні тут перед строєм. Знову ж таки, резерв може бути різний. Ми з вами знаємо, що це можуть як бути як зеки, тобто це легше м'ясо, так як мобілізовані, так і мігранти, які що там щось не розуміють, їм треба пояснювати, що вони повинні тут віддати душу і тіло за родину, мать Росію. Тому відповідно, цей час вони, ясна річ, не сидять склавши руки, а постійно працюють їхні безпілотники, і як такого немає перерви, як такої нема. Є постійна розвідувальна діяльність, їх постійно працюють їхні безпілотники, постійно працюють їхні дрони камікадзе, і вони зараз, так би мовити, намагаються максимально перебити тверде полотно, яке веде до Авдіївки. В різних місцях це можуть бути різні села по цій дорозі, яка йде, яка має тверде полотно, щоб, так би мовити, перешкодити руху логістичної техніки. Ми з вами розуміємо, що там, якщо навіть ракетою перебити полотно, якщо це колісна техніка, вона об'їде, а от якщо це легкі автомобілі, які там покликані підвозити якісь бекапи, і там воду, інші ресурси, для них це може бути складно, тому що зараз поле
об'їзд буде дуже різкий. Тобто Гелундвари у нас майже весна, скажімо так, і будь-яке там перебиття дороги буде складне саме для таких легкових та й для вантажних автомобілів, тому що ну, ґрунт дуже різкий на Донбасі, хто був, знає, то відповідно зараз я би бачив, що вони основною метою, такою додатковою метою, крім, щоб досягнути основну, це намагання все-таки перебити логістичні шляхи. Пане Максиме, дуже дякую вам за таке роз'яснення. І ви також згадували про мігрантів, які воюють на боці Російської Федерації. Чи багато їх в порівнянні там з умовними зеками, власне, просто по ваших відчуттях? І чи відомо, звідки ці люди, от звідки вони приїжджають? Ну, дивіться, не маю даної інформації. Це до статистичних підрозділів, мабуть. Статистів, які ведуть цю статистику, збирають по підрозділах цю інформацію, тому що, знову ж таки, це треба збирати по всій лінії фронту, не можна робити вибір, бо там на одній тільки полі битви, що тут є, допустимо, непальці, там індійці, індуси, там якісь ще хтось, іранці чи афганці, я якби не можу сказати, це вибірка має робитися по статистична. По всій лінії фронту, і це швидше питання до певних там відділів міністерства. Це явно на таке питання не зможу відповісти. Зрозуміло. Пане Максиме, на сам кінець фактично є така думка, екс-командир Айдара Євген Дикий говорив про це, що не так важливо навіть, чи утримуємо ми назавжди Авдіївку, але нам поки дуже вигідно довше її тримати, поки там відбувається перемелювання їх живої сили в індустріальних масштабах, сказав він, і це по суті, я думаю, ми можемо порівняти навіть з ситуацією під Бахмутом свого часу, тому що там військові говорили про це ж саме, що Російська Федерація несе шалені втрати, і для Сил оборони це вигідно, тому що вони не перекидають їх на якісь інші ділянки, вони не створюють загрозу на інших ділянках, умовно кажучи, і це розтягує війська Російської Федерації. Чи погоджуєтеся ви з таким твердженням? Ну, ви знаєте, я знову ж таки не люблю когось там погоджуватись, не погоджуватись, бо я насправді дуже часто не погоджуюся, але треба, скажімо, бути коректним, бо слова екс-бійців чи даних бійців – це їхня особиста думка, вона має право на існування, а я неодноразово навіть і вам особисто казав, що порівняння, в принципі, з Бахмутом для мене некоректне, взагалі некоректне, як і порівняння з будь-якими іншими битвами, допустимо, з Маріуполем. Щодо того, неважливо, чи втримається Авдіївка, чи не втримається, важливо. І якби це було неважливо, то вже б бійці Сил оборони давно відійшли б з Авдіївки. Каже, що втримати Авдіївку неважливо, то й, напевно, трошки не розбирається в ситуації, м'яко кажучи. Щодо перемелювання тут окупантів, це абсолютно логічно. Дитина в першому класі скаже, вам чим більше ви москалів положите під Авдіївку, тим більше ви герої, і тим краще. Це абсолютно логічно, це логіка першого класу, і вона нікуди не дивається. Інше питання, що ми надіємося, що ми тут їх положимо за 100 тисяч, і Авдіївку не здамо. Тому от це основні сили, задачі Сил оборони, знищення максимальної кількості ворога і залишення цього того пункту оборони, який вони обороняють. В даному випадку Авдіївка. Я впевнений, що сили оборони, які обороняють Куп'янськ, в них така сама задача. Чим побільше знищити москальні і не віддати Куп'янськ. Тому дуже важливо, щоб Авдіївка залишилася і була українською територією.